Нові ціни на електрику, осінній призов, електронні лікарняні та доплата пенсіонерам з 1 жовтня в Україні запроваджено низку змін. Перш за все, це зниження цін на електроенергію для населення, але не для всіх. Якщо раніше базовий тариф був 1 гривня 68 копійок за кіловат годину, то з 1 жовтня ціна буде дещо меншою 1 гривня 44 копійки. Але є одна умова: знижка діятиме лише для домогосподарств, які споживають менше 250 кіловат годин електроенергії на Місяць з 1 жовтня 2021-го пенсіонерам, яким виповнилося 75-80 років, будуть додатково виплачувати по 400 гривень щомісяця. Це стосується пенсіонерів, які мають страховий стаж 20 років для жінок та 25 для чоловіків. З 1 жовтня лікарняні будуть оформлювати лише в електронному форматі, а не в паперовому, як раніше. Щоб отримати є лікарняний, треба прийти на прийом до лікаря, який створить електронний висновок про тимчасову непрацездатність у реєстрі. Потрапить у необхідні підвідомчі системи, зокрема і до пенсійного фонду, і автоматично сформується електронний лікарняний, за яким нараховуються виплати. Про це пацієнт отримає повідомлення на телефон. Традиційно 1 жовтня розпочався осінній призов на строкову службу в армію. До війська призвуть молодиків віком від 20 до 27 років, які придатні до служби та не мають права на звільнення або відстрочку. Військова служба триватиме 18 місяців для призовників без вищої освіти та 12 – для. Для тих, хто її має цього року, восени до збройних сил України планується призвати понад 13 тисяч новобранців.